Гоуп і Меда. Танцюють всі. Один, два, один, два, один, два. А, привіт, Гоуп! Це піжама? Гоуп, ти взяв піжаму? Ха-ха! Так. Це танець. Сьогодні ми будемо вчитися танцювати. Телепорт! Гоуп, я навчу тебе танцювати. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Гоуп, ти впав. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Два, три, чотири. Вау, чарівна передача знань. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Чудово! Класно танцюєш! Єс! Давай включимо музику. Ого, ти вмієш танцювати! І поворот! Зачекай! Кук? Танцюй латинсько-американські танці. Ого, ти чудово танцюєш! Єс! Чудово! Завдання виконано. Танцюй хіп-хоп. Класні рухи. Єс! Ти добре танцюєш хіп-хоп. Завдання виконано. 1, 2, 3, Так, ти правильно зрозумів. Танцюй як робот. 6, 7, 8, 9, 10. Electric. Ого, ти робот. Завдання виконано. Ходімо зі мною. Останнє завдання перед вечіркою. Танець тваринок. Яйце. Пінгвін. Морський котик. Риба. Мавпа. Зайчик.
Кінгуру. Ого, ти добре танцюєш. Яйце. Пінгвін. Морський котик. Риба. Мапа. Зайчик. Метелик. Кінгуру. Завдання виконано. Буде вечірка. Вау, вечірка. Єс! Танцюють всі. Круто! Чудово! Танцюють всі. Вау! Клас! Кінець. Ми з нетерпінням чекаємо на вас наступного разу. Це Гоуп, а я Меда. Па-па! Гоуп, зачекай!